що не був сюди авіаудар. Все, немає дому. Там люди живуть чи ні? Дячко. Отам от. Удар куди був? Звісно. Отам жили, звісно. Та тут жодна бомбосховище не допоможе, якщо отак от. О, рознесло. Все. Газом пахне, що капець. Росія, русский мир. Там іде отечка газа, треба її пинити. Маленька дитина, господи, боже мой. Скільки років дівчинці? 5? После авіаудара продуктовий магазин повністю розрушен. Посмотрите, он находится прямо в центре жилого массива. Второй удар пришелся на теплоэлектростанцию.